21 листопада – це день, який додався до календаря знаменних і пам'ятних дат нашої держави. За наказом президента, цей день прийнято вважати Днем Гідності та Свободи. Саме цього дня, минулого року, на головному майдані нашої держави вийшли студенти, молодь, юнаки та дівчата. Вийшли для того, щоб висловити своє бажання жити в новій, демократичній, європейській державі. Саме цього дня почав формуватися новий загін героїв, який вже з лютого називають Небесною Сотнею. Герої України. Хто ж ці люди? Це і козаки українські, це і Українська повстанська армія, цей простий нарід, що був замордований голодом в часи сталінських репресій, день скорботи, за яким ми відзначаємо 22 листопада. Це і Небесна Сотня, це і воїни антитерористичної операції на сході нашої держави. Саме їм, героям України, присвячується. Україна, наша рідна країна, це та земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки. Моя вишнева Україна, мій рідний, найсвятіший край, куди б не їхав, де б не був ти, та кращої землі немає. Тебе не вигадав Тарас, бо ти, можливо, і без нього. Там Котляревський перший раз не споряджав тебе в дорогу. Тебе не вигадав ніхто. З'явилась ти у день творіння. Благословив тебе Господь на вічне щастя і гоніння. Україна! Щастя і волі завжди жили в душі нашого народу. Незважаючи на століття кривди та неволі, українці зберегли свою мову, культуру, традиції. Ну, браття, всі до зброї нам без погуляти, слави здобувати. Гей, жива чи пропав, вічно вирати. Гей, ну, хлопці до зброї. Блиснемо шаблями, чи паче пропав, вічне вмирати. Гейнумо, хлопці, до зброї. Є гуркіт битва вдалині, то козаки із ворогами б'ються. І скільки полягло на тій війні, і скільки вже назад не повернуться. А як завзято б'ються козаки, сини хоробрі, славної України. Щоб вільні ми зостались на віки, щоб були ми могутні та єдині, щоб ні татарин клятий, ні москаль не зміг землі священної стоптати, і щоб ніхто, ніколи і ніяк, не волити не став країну мати. Лунає гуркіт битви вдалині, а Україна в крові та вогні. Завжди український народ поберігав від повного знищення, від хижа зазіхань ворогів, від лиха та, здавалося, без надії, вищі сили. Ті сили, які надихали на велику боротьбу лицарів степу, козаків, українську інтелігенцію, поетів, письменників і художників, діячів Української революції та борців за волю, Українську повстанську армію, дисидентів середини ХХ століття та, власне, творців Української незалежної держави, щира віра нашого народу в Божу допомогу, сповнені сліз молитви до Божої Матері, покровительки всього воїнства українського, були почуті десь там, в небесній канцелярії, почуті і втілені в життя.
Вони ті, хто поліг на полі бою з німецькими та більшовицькими окупантами, так і не відчувши повноти життя, не докохавши, не доспівавши наших чарівних пісень. Вони ті, хто гинули в катівнях НКВС та Гестапо зі словами на устах «Слава Україні!» Вони – воїни Української повстанської армії. Just fall.